величезне спасибі нашим друзям і благодійникам із Франції. Це Альянс Цитині Україн, інші організації, які долучилися до збору і відправки гуманітарної допомоги для нашої громади. Особлива і особиста подяка пані Жанін Лашко за ту допомогу, яка не вперше приходить до нашої громади, до всіх потребуючих. Минула зустріч, яка була не так давно, делегація від цієї організації, від інших, на чолі із пані Жанін, приїздили в долину. Ми були на різних об'єктах, і в лікарні, і в Міжнародному благодійному фонді «Надія є». І один із об'єктів, який ми відвідали, це наш ліцей науковий. Ми подивилися на ті умови, де діти харчуються, навчаються, де проживають, тому що навчаються і діти, і сіл, і умови, м'яко кажучи, незадовільні. Дуже багато років, на жаль, ні попередня влада, ні районна не приділяли належну увагу цьому закладу. Тому і вирішили разом, що якимось чином допоможемо нашому ліцею, і ця допомога надійшла дуже швидко. Це і крісла, і столи, і ліжка, і матраси для того, щоб наші діти були в кращих умовах. Звичайно, ще потребуємо багато речей в плані ремонтів і так далі, але все з часом. Дякуємо дуже нашим друзям щиро за цю підтримку. Насправді це дуже важливо в цей непростий час. Спасибі велике і разом до перемоги.